І так, пишемо в чаті, працюємо, знаємо, да? Що ми не сидимо на вебінарах, що ми щось також робимо. Знаєте, для чого відповідаєте ви на питання в чаті? Для того, щоб настроїтись на ту волну. Ну, не сиділи ви весь день і не готувалися до того вебінару. Да? Тобто не сиділи ви весь день і не чекали, поки там ви почнете щось там про продажі. Не думали ви весь день про продажі. От нарешті для того, щоб настроїтись на це, налаштувати свій мозок, ми відповідаємо на ці питання. О, Оля Данілова перша вже налаштувалась. І так, опитування. Любите продавати? Так чи ні? 1 чи 2 ставите. Вмієте? Тобто виходить у вас все. Є продажі, да? Є клієнти. Ставите так? Ні. Хочете багато продавати? Так? Ну, думаю, що ні, тут не буде, да? Так. Наталя, добре. Да, я хочу більше, да, Оксана, ну ти так у нас в суперпродавцях, а хочеш більше. І я тебе розумію точно. Ага. Далі. Мені сьогодні люб'язно допомагає Катерина. Я їй дуже вдячна за це. І так, хто ви зараз на нашому, Віка, привіт. Хто у нас зараз на нашому вебінарі? Новачок. Новачок мається на увазі в продажах. Тобто, може, щось я і роблю, але я от відчуваю, що я новачок. От просто от в мене таке відчуття. У мене є якийсь досвід, тобто щось я вже продавала. Давно пробую, але не виходить. І так, відповідь. Новачок 1, якийсь досвід маю 2, давно пробую, але не виходить. Багато вчуся і люблю. Так. Молодший менеджер, новачок – це одне, а в продажах. Тут мається на увазі саме ви в продажах. Так, і як ви продаєте? Онлайн чи офлайн? Тобто наживо людям зустрічаєтесь. Я дуже в свій час любила продажі офлайн. Просто для мене це було, знаєте, як вихід таку на велику арену. Коли ти все знаєш, все вмієш, ти можеш все показати людині. Мене слухали, відкривши очі. Боже, як я любила своїх клієнтів. Я їх збирала вкупу, щоб не по одному. Так, виходить, коли дивлюся, ділюся щирими емоціями та відгуком 100% Віка, 100%. Так, і так. О, Наталя. Так, онлайн Віка. Угу. Добре. Проходили ви навчання по продажам колись-небудь? Ну, в тому числі, можливо, і платні. От я тут написала таке, що, наприклад, 100 років тому навчалася у Людмили Калабухи. Так, Люда, ні. Люда, я вам раджу написати своє прізвище, щоб ви на всіх вебінарах вас можна було як-то визнати, що це ви. Онлайн проходила навчання від компанії, так, і не одне, да, Катерина? Так, проходила. Так, проходила і Оля Данілова. Боже, який у мене сьогодні такий на вебінарі продавець. Офлайн від компанії проходила безкоштовне тренування від експертів, так. Добре, Люда Кондратюк. Ну от, напиши в своєму профілі, тоді ти будеш висвітлюватися весь час. А ви знаєте, що я сьогодні буду вам продавати? От так, на цьому вебінарі я буду вам продавати. І я буду вам продавати можливість заробітку через продажі. Я буду вам продавати ті системи, які дійсно навчать вас, і ви придбаєте найдорожчий навичок в світі – навичок продажів. Бо продажі, вони на кожному кроці. Тобто немає людини, я вам чесно скажу, яка не вміє і не розуміє, що таке продажі. Знаєте, коли мені так людина каже, я кажу, слухай, ти коли мала була, ще не пам'ятаєш себе, скажи, ти коли там пелюшки свої, там підгузники пачкала, ти кричала вголос? Скажіть, хто кричав вголос, коли там був мокрий, кому мама розповідала, що така невгомонна була, тільки там не встигла сикнути, як вона вже кричить. Є такі? Є такі? А я думаю, є. Ми всі такі були, да? І ми вже торгували. Бо продажі – це є обмін. І ми обмінювали свої сухі пелюшки, напевно, всі, звичайно, Кать, і наші діти також, да? Вони обмінюють сухі пелюшки, тобто свій комфорт, на спокійне якесь почуття мами. Тобто отут також є емоційний такий обмін. Але чому, коли справа стосується саме товар, гроші, виникають у нас отакі забобони в голові, що це не можна, я не люблю цього, я стидаюсь цього, що про мене люди скажуть, і взагалі якась я торгашка. Ви знаєте, це, знаєте, не ваші такі, ви не винні в цьому, скажу так. Тобто такі установи, вони є у всіх людей,
ну, майже у всіх людей, крім, можливо, дуже маленьких людей. Бо ті забобони, які є в нашому суспільстві, а ще й законодавчому рівні було це. Ви знаєте, я коли здавала іспити в юридичному інституті, тоді не в академії, вона так називалась, просто інститут був. От. І там мені на екзамені, да, попався по карному праву, уголовному праву попався мені питання попалося мені про заняття частно-предпринимательською діяльністю. Ха-ха-ха, а я все життя і не займаюсь. І продажі тоді називалися спекуляції, а за спекуляції також грозив карне наказання яке. І це, знаєте, це з коріннями передається. Навіть якщо ви не говорите про це з батьками, ви це точно знаєте. І звідти оце і пішло. Тобто вже це ми розуміємо, да, що підприємництво, продажі, що це дуже добре, але підсвідомо все одно це спрацьовує. Ще важливий, можливо, ще найважливіше і найголовніше – це наша самооцінка. Хто я така? Ну, хто я така? Я ж не експерт по БАДам, да? Я не косметолог, я не дієтолог. Ну, як я можу продавати те, якщо я не фахівець? І оця низька самооцінка себе, вона взагалі, от просто вона закреслює всі продажі. Ну, не знаєш чогось, навчись. Ну, не знаю чогось, ну почитай, да? Набери знань, вивчи ту продукцію, ти вже будеш точно знати набагато більше, ніж всі ті люди, що за вікном ходять. От 100%. Якщо просто сидіти і думати, що я там десь щось комусь втулю колись, іноді там щось, це не продажі, це не про це. Так? А саме продажі, вони знаходяться у нас всередині. Ваше бажання віддавати. Чому ми і пишемо дуже частенько, да? Продавати, про що будемо говорити? Про те, щоб давати, віддавати. Да? Віддавати те людині, що їй потрібно, віддавати свої емоції, віддавати своє бажання, зробити цій людині щось добре. Коли ви просто віддаєте продукцію, отримуєте гроші, у вас що в душі? Ага, супер, зараз піду в магазин, щось там смачненького собі куплю. А є така фраза, вона мені колись, мене дуже поставила, скажімо так. Що ви робите, коли ви це робите? Що ви робите, коли ви продаєте БАДи, скажімо так, для здоров'я? Що ви робите при цьому? Якщо ви відчуваєте, що ви допомагаєте людям бути здоровішою, конкретній людині, то у вас в душі тепло. І це тепло відчуває людина, що ви не за грошима прийшли. А якщо ви просто там, от, навіть не спілкуючись, замов то, людина знаєте, що чує? Дай гроші. От скажіть, коли до вас приходять додому, то уявіть, відчиняють двері і кажуть, дай гроші. Ви відразу кидаєтесь давати? Ну ні. Тому не дивуйтеся, якщо у вас не купують. І так, я не вмію продавати, не хочу, не вмію, не люблю продавати. А уявіть собі, що у вас стоїть натовп клієнтів, от 1000 людей, от відразу, от така черга, така длиннюча така черга вистроїлась. Ви зможете їм продати чи ні? А ну скажіть мені. Уявіть, що у вас натовп. Ви зможете їм продати чи ні? Ви знаєте, я їхала через Полтаву, і там Макдональдс. Всім відомий, да? В Харкові він не відкрився. От, і там приїжджають навіть харків'яни для того, щоб в Макдональдсі з'їсти ті гамбургери, бургери, таке інше. Ви знаєте, для мене було дивовижно, там була черга, хоч піших, хоч на машинах. Там було десь, я знаю, людей 100 точно було. Просто люди і стояли, і сиділи там в длиннючих чергах, а на автомобілях взагалі там піввулиці зайняли. Стоянка, то взагалі не можна було на неї заїхати. Оце натовп. Ви думаєте, вони продадуть? Вони все продадуть. І так, напевно, да? Напевно, ми зможемо продати, якщо у нас буде натовп 1000 людей. Тому не брешіть собі, що ви не знаєте, не хочете, не вмієте продавати. Просто у вас немає клієнтів. Да? І так, головні питання для продажів, щоб продажі дійсно були, як донести цінність
і задовольнити попит клієнта. Якщо ви будете думати над цим питанням, то у вас точно будуть продажі. Саме як донести ту цінність для людини, не для себе. Для себе я гроші отримаю і, можливо, також куплю ті бали, да? А саме для людини, для її здоров'я, для її почуття. Як можна наблизити до себе клієнта, і чи щитується підсвідомо, що йому до вас йти не треба? Да? Ото, що я казала, якщо з вас йде тепло, то точно хочеться з вами спілкуватися, і гроші вам віддавати також хочеться, бо ти розумієш, за що ти віддаєш. Дуже таке питання, знаєте, жорстке. Чому я не куплю у себе? Чому я не куплю у себе? От спробуйте відповісти на це питання. Ви багато чого про себе дізнаєтесь. І у вас точно в ваших нотатках з'являться надписи. Що мені треба зробити? Да? Чому я не куплю у себе? От сьогодні, чого я у себе не куплю? А давайте накидаємо якісь ідеї. Чому я у себе не куплю? Сьогодні. Давайте. Ми точно зараз щось про себе дізнаємося. Чому я не куплю у себе? Ну, зараз, да? Коли ми там щось ще пізнаємо, то ми точно у себе будемо купувати. Так, напишіть. А я купую в себе, так, Катя. Ну, ти ж і продаєш, да? Я купую в себе, так. А чому я не куплю у себе? Яка може бути причина, тому що я у себе не куплю? От я в ролі покупця, я в ролі клієнта. Звернусь я до такої, як я, ну, до себе, да? За чимось, чи ні? Чи краще знайду, може, кращого продавця? Так, я все у себе, в мене такого немає. Ну, звичайно, тут відповідають на суперпродавці, що тут казати, да? Причин може бути багато, тому я залишаю це питання, як то кажуть, в повітрі. От, спробуйте на нього відповісти як найщиріше, самі для себе. Так, Івана, я не експерт в галузі здоров'я. Я тебе розумію, да. Тому за здоров'ям я піду, мабуть, дієтологу, да, там ще тобто, з людини, яка більш-менш фахівець. Да? І завдання для Івани вже всім, вочевидь, да? Оксанка, так, бо сама не користуюсь. Так, чим не користуюсь, не продам. Правильно, правильно. У мене також, в мене нема прищів. Ну як я можу радити, скажімо так, підлітку, да, від прищів? Це дуже просто. Я вивчила цю тему найпершу, бо в мене був перший такий клієнт. Так, продаю все, що спробувала. Так, тобто наступний крок, Оксана, продавати те, що ти не пробувала, що тобі не підходить, да? Але дуже-дуже воно востребовано людьми. Я кажу, у мене перший був клієнт в житті, от це хлопчик-підліток, у нього вже психологічний здвиг почався із цих прищів, він вже в школу перестав ходити. Тобто там такий бунт був вдома, він батьків своїх ненавидів, бо вони йому передали ті прищі. Розумієте, тобто це було дуже страшно. І я поки не знайшла всі рішення, поки я не знайшла все, як йому допомогти, от, я точно до нього не пішла. Ну, зараз все в порядку, вже дорослий, все нормально в нього з прищами. Я теж подаю, чим сама користуюсь. Це правильно, але це перший крок в продажах. Отак собі зафіксуйте, це перший крок в продажах. Угу, поїхали далі, бо далі ще цікавіше. І так, я хочу вам показати ту систему продажів, яку ви ніколи не забудете. Ніколи не забудете, бо це завжди з вами. Оце завжди з вами. І так, як її запам'ятати? Перший, так, ще тут, мені так ще легше подавати, звичайно, ви ж подаєте свої емоції. Але якщо ж запит клієнта, то розбираюсь, ну, для мене продуктів. Так, Віка, оце правильний підхід. І так, наші 5 пальців. Великий палець. Знайомства, да? І дізнатися про потреби клієнта. Ти хороший, я хороший. Оце у нас знайомство. Вказівний палець. Знайшли у себе увага, увага. Ми пальцем показуємо, да? Тобто треба привернути увагу для себе як експерта, який може вирішити проблеми клієнта. Увага, я експерт, я вирішу твої проблеми. Середній палець – це презентація продукту, це найверхня точка. Це презентація продуктів, послуг, да, за допомогою яких вирішиться проблема клієнта. І тут же буде робота з запереченнями, так скажу, краще їх упередити, ніж потім на них відповідати. Це є презентація, тобто саме верхній, саме високий у нас пальчик такий середній. Підмизинний палець.
на нього ми одягаємо наші весільні обручки. Да? Це суто продаж. Тобто це дійсно ми заключаємо таку зділку, да? Тобто ми продаємо. І мізинчик. Отакий він маленький, але дуже важливий. Чому? Тому що це піспродажний продаж. Післяпродажне обслуговування. Подзвонити клієнту, знати, як він там відкрив ту баночку, чи сподобався йому аромат тих парфюмів, що він замовив, чи сподобався їм той засіб, яким він там відмивав свої там сковорідки, таке інше. Да? І запропонувати йому далі розширити, скажімо так, асортимент класних товарів для себе, для свого дому, для свого здоров'я, для своїх рідних, таке інше. І так, система 5 пальців. Скажіть, просто запам'ятати. Ти хороший, я хороший, знайомство, да? Вказівний, я фахівець, тобі до мене. Третє – презентація, да? І тут же заперечення. Тобто розповісти саме про той продукт, який задовольнить потреби нашого клієнта. Безіменний палець. Обручка, да? Це продаж. Передали, отримали. І мізинчик, не забути, що це не останній наш зв'язок з цією людиною, що обов'язково треба з нею зв'язатися. Він почне повторне замовлення робити і далі стане наше постійним. Угу. Скажіть, легко запам'ятати? Напишіть так, ні. Як вам? Зайшло? Так, Люда, зайшло. Так. Да, Ользі точно сподобалось. Так, Настя, так. Тобто, дійсно, ніколи не забудеш. Як же робити це онлайн? Оця система, вона працює як онлайн, так і офлайн. Тобто різниці особливої немає. І так, перше знайомство. Як ми знайомимося? Ми пишемо свій пост знайомства, да? Проводимо анкетування, опитування серед потенційних клієнтів, діагностика запитів, потреб. Тобто нам треба вияснити, що людині треба. Так? Познайомства. Не просто писати познайомства. Я така, у мене стільки людей, стільки дітей. Там, знаєте, від того, як народився, хрестився, помер. Ні. Саме писати про себе познайомства з вами, як з фахівців з продажу, як з продавцем. І ми про це ще поговоримо з вами. Друге – це увага. Це офер з вашою пропозицією, що саме я можу вирішити ваші проблеми. Третє – пік, да? Третій палець, середній – це прогрів. Це коли ми людину додаємо, наприклад, там, в клієнтські чати, да? Коли ми з нею починаємо переписуватися, обговорювати її проблему. Це прогрів її. І тільки потім, коли людина скаже, вже дуже хочу я це купити і скоріше вирішити свою проблему, тоді в нас безіменний пальчик продажі. І також післяпродажне обслуговування. Не забувати про свого клієнта, бо далі він замовить ще набагато більше. Угу. Тепер давайте роздивимося офлайн. Угу. Катюш, давай наступний слайд. Ага, тут поїхав так же, да? Наше, понятно. І так, без чого можна обійти в цій системі? Як ви думаєте, в цій системі 5 пальців, без чого можна обійтись? Без знайомства? Ви знаєте, багато хто так і робить. От просто не знаючи людину, навіть не зайшедши в її там профіль, ну я точно отримую таких повідомлень дуже багато. Просто пишуть мені пропозиції. От у нас найкраще, от бери, замовляй, от будеш таким-сяким. Ну, знаєте, я просто читаю, і мені так прикро, що людей не просто не навчають, а вони навіть не відчувають, що вони просто не вміють спілкуватися. Що спочатку треба познайомитись. Одна мені дівчина сказала, ой, це так довго, це ж треба з нею про щось порозмовляти, а потім це так довго. Простіше просто кинути їй, простіше кинути, але результат, який ви отримуєте. Тому спочатку ми знайомимося з людьми. У них не буде, без того, що вони вас пізнають, не буде довіри, а без довіри продажів нема. І саме знайомитися з вами як з експертом з продажів. Далі. Якогось у Світлани там вимкнутий мікрофончик. Так? Закрити його. Добре. Далі, другий, да? Без діагностики. Ми можемо без діагностики, тобто без того, щоб дізнати про потреби своєї цільової аудиторії, щось їй втюхать. Оце дійсно буде таке втюхання, да? Або, як я кажу, це так, знаєте, з гармати по горобцях. Просто, може, десь там кудись впаде, на когось там хтось побачить, хтось почує. Все для всіх продажів не буде. Це, знаєте,
потім розповім. Далі, позиціонування себе саме як фахівця. Навіть якщо ви там, ну не все знаєте, Іванна, не все знаєте, але ти точно знаєш асортимент наших бадів, ти точно знаєш, для кого вони потрібні, ти точно можеш визначити цільову аудиторію, ти точно можеш знати, як їх можна зібрати в якийсь комплект, щоб вирішити певну проблему, от точно в тебе є ці знання. Тому ти позиціонуєш себе саме як фахівець з бадів. Хто я? Точно. Хто я і кому допомагаю? Оце і є те позиціонування, о якому ми кажемо. Якщо людина розуміє, що ви все і про всіх, тоді вона не купує і вас не обирає. Угу. Далі розбираємось. Продаю будь-що, будь-кому. Чули такий вираз? От я все продаю всім. Ви знаєте, клієнт, у якого проблемна шкіра, він не розуміє, чим ви для нього корисні, і корисні взагалі чи ні. А жіночка, мабуть, вагітна, точно не знає, чим вона може користуватися, а чим ні. А ви все викладаєте, от у нас тут багато чого, у нас тут найбільша колекція парфумів, у нас тут найбільша колекція бадів, вітамінів. Коротше, всі беріть, все у нас тут дуже добре. Стидається підліток своїх причин, я вже розповідала, да? Якщо ви хочете працювати саме з таким підлітком або з такими підлітками, то вам треба чітко указати, я працюю із проблемною шкірою підлітків. Я фахівець саме в цих проблемах. Я допоможу вам, тобі, допоможу позбавитися отих прищів. І тут я вам скажу чесно, тут треба не тільки знати про там крема, які допомагають. Тут точно треба знати і про БАДи, і, можливо, про інші якісь речі, де, чому ті прищі виникають. Тобто вияснити дійсно цю проблему для того, щоб її вирішити. Да, і за допомогою БАДів, з допомогою нашої косметики, але, можливо, треба буде, знаєте, йти до лікаря тій людині, якщо там будете бачити, що ці проблеми є. Ну, наприклад, я вам скажу, що на кожному обличчі є така карта, мапа. Да? Коли прищі на лобі, це нервова система, стресує. Це не значить, що людина там якась криклива, якась там бешена, ні. Вона може просто не спати вночі. Вона може за щось хвилюватися, а зараз точно є за що хвилюватися. То це віски і це лоб. Якщо дівчина або хлопчик під час зростання, під час взросління з'являються на носі, коли це дівчиною була, то це просто страшне було. Як той прищик у ті красиві дні виникає, то точно на лобі, на носі виникає. Ну, або тут на підборідді, ну ніяк його чолкою не прикриєш. Оце зона А, оце мочеполова сфера. Оце треба точно звернути на це увагу. Це не значить, що тут хвороба яка є. Ну на це треба звернути увагу, бо тут працює саме це. Тобто внутрішні якісь проблеми, вони вже вилізли навіть на наше обличчя. А якщо у нас щочки всі червоні, якщо у нас ще і на грудях отут виникають, і на плечах, і на спині, забудьте про майонез. Навіть на Новий рік забудьте про олів'є. Тобто це проблеми шлунку, ЖКТ. Да? Тобто шлункова, не знаю, як українською абревіатура це звучить. Коротше, це проблема, це дійсно тут потрібна дієта, да? І консультації дієтолога, і налагодити ці проблеми, і тоді прищі вони, якщо і будуть виникати, то вони такі страшні, такі болячі, і тут вже допоможе їх прибрати косметика. Отак здійснюються продажі вузької ніші, дуже вузька ниша має бути, а не всі для всіх. Розумієте? Оце дуже-дуже важливо. Тому особистий бренд – це круто, але вузька сфера продажів – це наше все, так скажемо. Ми можемо, знаєте, різними темами допомагати нашим людям, але саме для продажів, якщо ви берете, наприклад, от якийсь там курс знаю, що Катя Бурнаш, вона любить дуже комплекс для укріплення волосся, да? Тобто вона пишається вже своїм таким розкішним волоссям, використовується, і вона дуже любить це продавати. То дійсно взяти вузьку таку нішу, то для жінок після родів, які в декреті, вони після родів точно, і в них треба відновити їх волосся, яке було до родів. Бо багато з нас, хто залишає велику частку волосся під час цього гормонального перестройки організму. Тобто, якщо в цю нішу йти вузьку, то тут будуть продажі. Без цього
точно ми не впораємося. Якщо це мама, ми можемо зайти через дітей. Да? Тобто дитячі якісь проблеми, і ми можемо їх вирішувати, і тоді ми маму перегорнемо на свою сторону. Якщо це буде розмита історія, то ми будемо не знати навіть для кого писати контекст, не то, що кому продавати. І так, всі дії повинні бути більш цільовими. Угу. Без прогріва можна? Та все можна. Знаєте, я тут собі, щоб просто не забути, склерозник такий написала анекдот. Я вже його розповідала, я сподіваюся, що у нас тут діточок немає. От. Мені просто, знаєте, оцей анекдот, він просто про те, що от сразу так, знаєте, втюхать у ці продажі, зробити, прям от миттєво зробити продажі. Бал. На балу підходять до поручика Ржевського і його товариша і кажуть: слухай, поручик, на тебе дами обіжаються. Як на мене обіжаються дами? Да, на тебе обіжаються дами. А чого вони на мене обіжаються? Ну ти не встиг запросити на танок дівчину, як ти вже кажеш, так, пішли в кущі. А що з ними робити? Ну треба поговорити. Та про що з ними говорити? Ну про погоду, ну про музику, ну це ж дівчата. Ну добре. Мадам, дозвольте вас запросити на то. Так. Слухайте, а ви слухали, як грає полковий барабан? Вона, ні, а що? Тоді підемо в кущі. Отак у нас і продажі, розумієте? Спочатку ЗАГС, як в тому фільмі, боже, як він називався, такий короткометражний, такий, хотіла швидко сказати. Спочатку ЗАГС, а потім будемо знайомитись. Знаєте? Тобто от спочатку продажі, а потім вже там, чи, ну, як вийде, будемо там спілкуватися чи не будемо. Тому спочатку знайомства і прогрів. Тобто для того, щоб людина вам довіряла. Без довіри нічого не вийде. Знаєте, це ще нагадує, ви прийшли до лікаря, а лікар каже вам, а не треба ніякої діагностики, не треба здавати ніяких аналізів, ніяких там МРТ, ніяких рентгенів, нічого не треба. То можна ж відрізати те, що не треба відрізати, да? Це як ото до бабки піти, а не до кваліфікованого лікаря, коли у вас там апендицит. Розумієте? То це обов'язково. І це має бути вашою звичкою. Просто звичкою саме так спілкуватися з вашими клієнтами. Можна без реклами? Можна, але ви можете произвести найшикарніший будь-який товар. Ви можете мати дуже-дуже великі знання з приводу там будь-яких продуктів. Але ніхто про вас не дізнається без реклами. Треба вкладати. І більшість наших лідерів вкладають. Вкладають гроші або час. Час і гроші. Або те, або інше, або і те, і інше. Угу. Як же Джереля відноситься до продавців? Вона їх просто дуже любить. У нас спеціальні програми є про 100. Я знаю, що тут ті люди є, які точно в цій програмі, да, які отримують додаткові 4% плюс 10% із суми більше 150 балів. Да? І є клуб майстри продажів, додаткові відсотки, подарунки, навчання. І топ-10 будуть мати подорож по Україні. От зараз тут ви бачите тих людей, які є топ-10 з 1 по 7 період цього року. Це найкращі наші продавці. Ближчик Анатолій, тут я бачу ваші оплески вже. Ющук Володимир, Мартинюк Олена, а поруч ви бачите ту величезну кількість балів продуктів, яких вони вже продали. Павлюк Тетяна, Черменєва Вікторія, Грасимчук Наталія, Сухарська Наталія, Феденець Олена, Мірошниченко Арсен, Відченковський Іван. Ви бачите, тут навіть стільки у нас чоловіків тут в продажі. Круті, не то слово круті, просто ну супер круті. То я дійсно аплодую, бо це величезне досягнення. Продати на таку кількість балів, ми ж розуміємо, що це дуже великі гроші. Да? Угу. Поїхали далі. І тепер завдання. Так як у нас з вами вебінар з елементами тренінгу, я відкрию вам таємницю. 2 роки тому я проводила чарівні продажі, такий практикум тижневий. Ми весь тиждень нас сколотило всіх. Тобто ми просто були в шоці, були всі в приємному шоці від тієї роботи, яка у нас була. І оцей вебінар я взяла звідти. Я взяла маленький кусочок. Ай,
Вибачте. Я взяла маленький кусочок, ту першу частину про продажі, яку сьогодні я вам продала. А ще у нас є друга частина. І я думаю, що я якось все договорюсь з нашим офісом, щоб провести її саме по чат-клубам. Мені вона дуже подобається, ця тема. Але я вибачаюсь. Я зараз не можу розмовляти. Вибачте, будь ласка. Так, вибачаюсь, бо це несподіваний дзвіночок, не запланований. І так, завдання перше складіть. І краще буде, якщо ви ще й запишете відео. Розповідь про себе саме як про фахівця з продажів. Розумієте, да? Не про все своє життя, а саме про вас в продажах. Щоб можна було, знаєте, зрозуміти, що ви саме та людина, у якій треба замовляти. От поки ви не відповісте на питання, чи ви самі замовите у себе, от точно цього не станеться. І потім покажіть це наставнику своєму. Він точно, а у нас наставники, фахівці, у нас більшість директорів також в продажах. Так що вони точно розберуться в цьому. Що треба в цьому написати? Тут можна зробити скрін, для того, щоб ви, знаєте, не блукали, що тут писати про себе, яка я там, да? От, фахівець, хто ви, яку користь даєте клієнтам, людям, да? Свої переваги, свої таланти. Можливо, це не буде пов'язано навіть із продажами, але та ваша ізюмінка, яка пригорне таких же самих людей, як ви. Упередження. Або колись у мене були упередження, або і зараз у мене вони є. Але я там то роблю. Да? Відношення до продажів сьогодні. Раніше я їх боялась, а зараз, Боже, я їх обожнюю. Що ж зі мною сталося? Да? Така буде цікава історія. Відношення, так, про клієнтів, що отримали клієнти від вас. Тобто, ті історії, які розказують про ваших клієнтів. Єдине, що я скажу, не пишіть слово «клієнт». Ви знаєте, для мене колись було дуже дивно, коли я вперше була за кордоні, і мене в готелі назвали гостем, назвали постояльцем. Так, і клієнти. Назвіть одна моя знайома, моя подруга, моя кумуся, там, тобто, Олена, да? Там ми спілкувалися з Оленою, вона там то-то. Тобто не пишіть слово клієнт, бо воно якось звучить, так знаєте, образливо, хоча ми клієнти, ну, будь-де, да? Будь-де клієнтів. Скільки у вас клієнтів, скільки продаж за період, історії найвдаліших продажів в джерелі або навпаки. І просто привести цей, знаєте, приклад такий. От. І краще будуть точно звертати увагу на те, що ви напишете саме, що у вас не вдалося. От просто це найбільше, як то кажуть, продається і найбільше купується. Як давно ви продаєте? Скільки заробляєте саме з продажів? Ну, це вже буде для іншої цільової аудиторії, да? Тобто для продавців в вашій структурі. І ваші цілі на цей період по продажам. Ви знаєте, оці завдання, вони дійсно будуть налаштовувати вас на таку цільову роботу. Тому я просто рекомендую вам заскрінити ці завдання, ну і, звичайно, їх зробити. Робіть разом з наставником. Ви ж знаєте, наставник достанеться тому, хто його достане. Тому доставайте своїх наставників, вони будуть тільки раді цьому. Угу. Поїхали. Друге завдання, давай знайомитися. Розмістіть пост на своїй сторінці з продажів. Саме не на головній своїй сторінці, а там, де ви виставляли досі там свої товари, свої там просто ці простині з тим, що як застосовувати, що містить собі там, а у нас більшість продуктів, багато інгредієнтів, тобто такі багаті вони по складу, да? І от така простиня йде, от, а продажів немає, а продажі не йдуть. Тому розмістіть саме там, на тій сторінці, що ви, хто ви, да? Про що ви. І задайте собі таке чарівне питання. Для чого? Для чого я тут? Для чого я розміщую ці пости? Для чого я пишу? Мені дуже подобається от наших директорів. От, і сьогодні Іванка у мене на язиці, але це не тільки вона, тобто і Галя з Христиною, багато-багато наших дівчат, які це роблять. Вони продають ці продукти от, разом з собою. Я користуюсь, да, от Бень Наталя там, да, вмивається, я користуюсь і тобі пропоную. Тобто не просто, ну, я як би так добре для тебе підберу щось, а я цим користуюсь, мені подобається, і з тобою я ділюсь цим. Оце найкращі продажі, чим писати оту всю простиню. Да? Ну це складно писати ці відео. Да, ми весь час цьому навчаємось,
Але подумайте, як написати пост про себе, щоб можна було вам довіряти, вашим наступним постам можна було довіряти. І подумайте, як їх краще написати. Використовуйте для цього щоденні завдання від директорів, вони там точно пишуть щось про продукт таке цікаве, і головне з практикою застосування і з прикладами своїх клієнтів, да, з відгуками їх. І також нам потрібен тут буде навичок проявлятися, тобто не бійтеся публікувати свої відео. Це дійсно для вас, це продаж вас. Ви самі себе можете продати як фахівця. Якщо вас не видно, то ніхто у вас нічого не купить. Бо довіру викликати просто так, знаєте, сховавшись за монітор або за екран телефону свого, точно так не буде. Так це не працює. Давайте роздивимось приклад. Наприклад, я допомагаю жінкам виглядати добре в будь-якому віці. Оце ваш офер. Це головне, це наш середній пальчик, да? Продажів в інтернеті, да? Продажів онлайн. Я допомагаю жінкам виглядати добре в будь-якому віці. Охоплюємо аудиторію, да? Доволі таку велику аудиторію. І головне тих дівчат, тих жінок, які що? Для них важливо мати доглянуте обличчя. Коли людина мені замовляє крем, знаєте, я завжди питаю, в мене це чарівне питання, навіщо він вам? Скажіть, будь ласка, людина замовляє крем, а ви її питаєте, навіщо він тобі? Уявляєте? Оце мій метод, яким я діагностую, навіщо їй той крем. Вона каже, щоб виглядати молодше. Що ти думаєш, що це купиш ти крем і будеш виглядати молодше? Ні, я ж буду їм користуватися. Давай ми з тобою так, почнемо спочатку. Скажи мені, чим і як ти вмиваєшся. Це головне питання, його можете записати, головне питання, як заочно, да? Тобто онлайн можна діагностувати жінку, обличчя і шкіру, стан шкіри. Так? Чим? Вона каже, от у мене тут якась там смивка є, якесь там молочко є. Слухай, прочти, що там написано. Прочитай, для якої це шкіри. Да? Як застосовувати, прочитай мені. Неважливо, яка це буде компанія, неважливо, яка це буде пінка для вмивання там, чи гель, це неважливо. Важливо для нас побачити, для якої шкіри рекомендує виробник. Будь-який виробник, для якої шкіри. Це по-перше. По-друге, ми задаємо питання, як тобі? Коли ти вмиваєшся цим гелем, цією пенкою, да, що відчуває твоя шкіра? Ти, звичайно, відчуваєш прохолоду навіть від води. Що відчуває твоя шкіра? Вона дуже швидко стягується і хочеться відразу крем нанести? Або зовсім нічого не хочеться наносити. От просто вмилася цією пенкою, цим гелем, і просто ти десь там півгодини-годину відчуваєш себе просто, я знаю, дуже-дуже класно. Да? Тобто шкіра підтягнута, все нормально. От коли нормально, то значить той гель, та пінка, вона підходить до того обличчя, до тієї шкіри. Розумієте? І тоді я таким чином можна... Бо якщо спитаю, яка в тебе шкіра, в нас всі розумні, дівчата, всі. Вони можуть сказати просто, колись була суха шкіра, вона в мене суха так по життю і є. Ось колись там була комбінована, а комбіновані шкіри, ви знаєте, скільки їх? Скільки варіантів комбінованої шкіри. А саме використання умивалки якийсь, воно якраз відповідає на це питання. Далі, як ти вмиваєшся? Ви знаєте, більшість людей вмиваються ось так. Більшість людей. Так вони чули про ті ваші лінії Лангерса, по цій лінії найменшого розтягу. В мене ж нічого не розтягується, я так швиденько вмилася і пішла. Так? То ми розуміємо, що цій людині треба дійсно показати, як правильно зберегти її шкіру на довгі роки, щоб вона в будь-якому віці виглядала на всі 100%, да? А не років. Щоб дійсно вона доглядала за своєю шкірою правильно. І якщо ми побачимо, що їй не підходить молочко, чи пінка, чи гель, що ми зробимо? Запропонуємо. Твоїй шкірі, тобі не знаю, а твоїй шкірі потрібний такий засіб, який буде її зберігати, зволожувати і утримувати в тому стані, в якому вона є. Вона не буде стягуватися, вона не буде жирна через півгодини. Ой, у мене такий тонік, я якщо їм протру, то в мене аж скрипить отак от. А що через півгодини? Знов блиск на носі? Точно. То в тебе комбінована шкіра склонна к жирності, тому тобі треба інший засіб використовувати, менш агресивний, щоб там було менше спирту, щоб не було. По-перше, спирт тільки в лікувальних яких засобах для прищів, да? А так, щоб кислоти навіть було менше, для того, щоб не пересушувати шкіру. Бо шкіра, вона буде ще більше продуцирувати того кожного сала, розумієш?
І таким чином ми себе продаємо як фахівця. Коли ми людині розповідаємо про її шкіру, про її проблеми, а не про склад нашого продукту. І от я тобі підберу таку мивалку, такий тонік, що ти точно відчуєш, що в тебе начебто вже і не така жирна шкіра, особливо зараз влітку. Хочеш? Давай. Оце продажі ланцюжком. Тобто, коли ми не продаємо один крем, людина сказала, хочу крем, причому поживний, від зморшок, і щоб вчора ще допоміг. Ну, це нормально, це нормально. Ми дійсно всі такі, ми хочемо, щоб швидкий результат був, і щоб все да, було в той баночці. Але ми, як фахівці, ми розуміємо, що у всьому працює лише система. Якщо вона вмивається милом, а потім намацюють жирний крем для того, щоб шкіру отак от не стягувала, нічого гарного з цього не буде. Розумієте? Тому треба про це розповідати людям. Про цей догляд треба розповідати. Причому розповідати саме про ту людину, з якою ви спілкуєтесь, а не взагалі. Загал не працює. І так, вже більше 100 жінок, наступний офер, да? Мені вдячні за свою другу молодість. Да? Можна навіть і фото їх розмістити з їх згоди. Да? Що дивіться, жінки, яким по 50 років, а виглядає вони як на 30. Да? Це всі мої знайомі, вже добрі друзі, подруги, яким я допомогла дійсно виглядати на всі 100. Мама в декреті. Да? Який у нас офер буде? Через дітей. Заходимо через дітей. Цікавить людину здоровий образ життя. Да? Тобто у нас багато зараз із сайтів, із сторінок. Просто куча. Ну, звичайно, буде Світлана запис. Він вже йде. От. То ми заходимо саме з його потреб. Що я допомагаю бути здоровим у будь-якому віці. Да? Я допомагаю, наприклад, тримати свої суглоби в нормі, таке інше. Тобто просто дуже вузька ниша така. Скажіть, зрозуміла, для чого знайомитись, для чого довіру викликати? Скажіть, зрозуміли це? Як продати не один крем, як продати всю систему? Да? Так. Скажіть, у вас так виходило продавати? Були у вас такі випадки, що саме так ви продавали? Чи ще будемо навчатися, будемо ще вивчати? Були, Наталя, дякую, да, були. Ну, я ж бачу, тут фахівці з продажів, тому, звичайно, вони так і продавали. І так, Віка, моя улюблена, Катерина, навчатися. але треба ще навчатися. Звичайно, знаєте, і дуже цікаво, дійсно, люди, дуже цікаво навчатися, бо кожна людина, це, знаєте, новий світ, це новий практикум ваш. Це нові знання для вас. Для мене це дуже цікаві продажі, бо це спілкування, це комунікація, яка приносить мені, наприклад, задоволення. Фраза дня, ділюся, моя улюблена. Нікого, нічому не можна навчити. Можна лише навчитися. Я, як наставник ваш, я показую вам шлях, яким йти, чому навчатися, да? Що треба вміти, що зробити. Але це ви будете робити самі. Да, ви можете запитання поставити мені чи своєму безпосередньому наставнику. Але коли ви це зробите, коли ви придбаєте цей навичок, а навичок він потім переходить в звичку, наприклад, я не знаю, як продати по-іншому. Тільки як за системою 5 пальців. Що б я не робила, продавала товар, продавала бізнес, продавала якусь ідею. Я все це роблю через оцю систему. Бо це вже звичка, це вже не просто навичок, це вже звичка. І я знаю, що саме він дає результати. Далі, Катюш. Я вам казала про тренінг «Чарівні продажі», да? А хочете повернутися на 2 роки назад? Тут ви зараз побачите і себе, і своїх наставників, які були капітанами. Я хочу нагадати, для того, щоб ви точно знали, що вам треба прийти буде на наступний вебінар по чат-клубам, по клубам для клієнтів. Вітаю вас, сонячні люди! В таку сонячну погоду, і люди ви у нас сонячні, бо від вас завжди йде тепло, світло. І я дуже-дуже цьому радію. Ми з вами почали робити щось неймовірне. Ми з вами працюємо вже 4-й день на нашому тренінгу, марафоні, практикумі. Да? Це у нас чарівні продажі. Ми тепер знаємо, що продажі можуть бути не лише такими якимись боязливими, да? Вони можуть бути чарівними. Ми створили вже більше 100
чатів воронок, чатів клубів по різних інтересах, з різною воронкою входу. Але вже ці чати на наступному тижні почнуть активно працювати. Що мене дивує, те, що те люди, які прийшли на цей тренінг, вони навіть не сподівалися, що це буде тиждень безперервної роботи, що навіть наші директори, гранди і ті просто в шоці, в приємному шоці. А ще мене, знаєте, дуже здивувало, і не то, що здивувало, а я відчуваю щиру любов, подяку, повагу до всіх учасників цього практикуму. Знаєте чому? Тому що він безоплатний, цей практикум. Тобто я не беру гроші за навчання на ньому. Але умова є – донатити. І в моїх думках було, що люди зроблять, які можуть донат, бо зараз такий час важкий. І прийдуть на тренінг і отримують ті необхідні їм знання. Але наші люди 4-й день поспіль донатять. 4-й день, кожен день вони роблять донати. Різні суми, від 20 гривень до 4 тисяч там з лишком. Я просто не знаю, я пишаюсь вами, неймовірні джереліці, неймовірні українці. Велика вам шана і подяка. Тільки по секрету, вже 4-й день проходить наш тренінг, де роздають просто шалену енергію. Я просто в приємному шоці, скільки учасників приєдналися на тренінг не тільки для того, щоб отримати якісь певні знання, а ще й навики для росту свого бізнесу. І тільки ті, хто вміє працювати в команді, дійдуть до фінішу тренінгу. Адже власний бізнес тільки для сильнохарактерних. За час роботи у компанії, а це вже 5 років, я думала, що я вже знаю все, але ж ні. Я дуже щаслива, що я пішла на цей практикум, адже я отримала цікаві нові методи роботи та реалізації своїх планів. А також команда моя каже, що це просто неймовірний заряд енергії, мотивації і саме той пендель, який їм так був необхідний. Я досвідчений менеджер з продажів. Я знаю, як працювати з клієнтами, як закривати їхні потреби та болі. Я думала, що я знаю все про продажі, але на практикумі я отримала фішки, які почала втілювати в життя, і точно знаю, що це покращить мої результати. Я просто в шоці від командного духу, який панує по наших чатах в нашому марафоні. Кожен партнер з шаленою швидкістю хоче виконати всі завдання, щоб не пасти задніх. І кожен вірив в свою перемогу. За роки роботи в інтернеті я пройшла десятки різних курсів, тренінгів і навчань. Але цей марафон-практикум відрізняється від інших своєю енергією. Я ніде не бачила стільки позитиву, заряду. І дуже круто, що не лише я працюю, а й мої партнери. Від новачка до професіонала. І тут кожен знайде собі ту інформацію, яка потрібна для його росту. За час роботи на практикумі ми зрозуміли з дівчатами, що нам всім не вистачає чарівного поштовху для активної роботи, і на практикумі ми отримали великий заряд енергією, мотивацію додатково, ну і, звісно, цінну інформацію, яку ми будемо використовувати в своїй роботі. Також ми зрозуміли, що дуже класно працювати в команді. Ми з дівчатками плануємо виконання завдань, заробляємо бали, і мені дуже подобається, що всі працюють як одна команда. Мене вразило, яка енергетика є на практикумі. Навіть ті, хто прийшли просто подивитися, з задоволенням виконують завдання і з нетерпінням чекають повторних ефірів. Практикум носить диплом енергії. Нас активно беруть участь не тільки жінки, а й чоловіки виконують завдання. Наша команда називається «Заможні». Заможні ми є прикладом, що працюючи в компанії, ми є заможні і багатіші. А після проходження курсу ми станемо більш розумнішими, завзятіші, вільні в серцях, душею Україні. Як ви думаєте, скільки людей із ваших команд прийдуть на наступний вебінар, де ми будемо займатися також продажами? Ну, тільки будемо відпрацьовувати один із, як на мене, то найкращий такий варіант для онлайн-бізнесу – це саме роботу через чати клієнтів, через чат-клуби. Як ви думаєте, скільки людей ви можете запросити із своїх команд на такий вебінар? Щоб нас було там не 30, не 50 людей, а щоб нам було, як на тому практикумі, було 120 людей.
Я думаю, це дуже корисно. І так, скільки людей ви маєте запросити? От уявляйте, у вас може бути команда, в якій кожний фахівець з продажів, у кожного є чат-клуб, який він веде з задоволенням, бо він там буде від себе це робити. Про те, що йому дорого. Любить він здоровий образ життя, да? Любить він БАДи, він буде про це розповідати. Любить жіночка косметику, любить вона парфюм, вона буде саме про це розповідати, саме про це вести свої чат-клуби. Це буде просто дійсно чарівні продажі. І так, скільки ваших людей буде на наступному вебінарі по продажам? Так. Як ви робите одне, так ви робите все. Як ви запрошуєте на вебінар? Думаю, 6, так, 5, добре. Ще хто як думає, Іванна, 4, 5. Давай 5, Іванка. В тебе нормальна структура, давай 5. Є продавці, да. Навіть ті... Оля відразу за всіх 100 людей вона запросить на цей вебінар, дійсно. В неї ж структура буде, яка. Так, 5, Іринка, дякую. Дійсно, дівчата, оце треба просто собі поставити, знаєте, таку програму, обрати всіх людей в своїй структурі, яким, з вашої думки, точно треба бути на цьому вебінарі, точно набратися цих знань, бо я буду розповідати, як одним махом, одної кнопки, скажімо так, да, одною дією відразу давати рекламу будь-де і відразу залучати людей, своїх потенційних клієнтів до чат-клубів. Бо це дуже така, знаєте, системна робота, це воронка, яка дійсно працює. Це не друшлаг, це воронка, да, куди всі люди попадають і вони дійсно там залишаються за інтересами. Так, Віка, 2, 3. Дякую. Дякую, мої любі. На цьому все. Як я обіцяла, я вклалася в годину. Тому прошу від вас, вогників, наскільки вам було корисно. Давайте так, від 1 до 5. Да, у нас же сьогодні 5. Від 1 до 5, наскільки було корисно? 5, Люда, дякую, Наталія, 5. Ірина, 5. Так. Оля, ви мене просто, я не знаю. 100, Оля, да, дійсно, що там ото до 5 ще. Марина, я з задоволенням читаю твої пости. І так, заради друзів і заради ворогів, які будуть радіти вашим поразкам, йдіть до кінця. Оце моя порада вам назавжди. Можете зробити скрін, зробити заставку у себе на телефоні, заставку зробити на комп'ютері, щоб ви це бачили. Розумієте, що це ваше життя. Не треба його погіршувати. Не треба його погіршувати. Я вас обіймаю думками на цій відстані, вже близько до вас. Дякую за те, що ви були зі мною і з нами, з Катєю, за те, що ви приймаєте активну участь. Дякую. До нових зустрічей!